Ось ми. Добрий день вам, панове. Троїстий вир, оспіваних пісень, у солов'їних переливах мови благословляють ваш весільний день. Трубить труба і творить трубні дзвони. Бог є любові в цьому сенс буття. Ми музиканти і колір любові. Ми в рушнички вплітаємо в життя. Напнули струни пісмешком у вальсі. Хто полюбив, то є прекрасна річ. Ви у нас, панове, теж не сумніваєтесь. Ми граємо марш. Бажаємо щастя всім. Тож, перший привітальний марш звучить для батьків нашої чарівної молодої, що вони діждали тої днини, щоб бінувати на щасливу подружню долю свою донечку. Щастя, здоров'я, мамо і тату, прийшли музики, біда ваша хату. Привітальний марш звучить для чарівної молодої, також для дружок. Другий привітальний марш. І, звичайно, третій привітальний марш звучить для всієї родини, далекої, близької, для старостів, старостівних. І всіх-всіх присутніх гостей. Тож, шановні батьки, ми вітаємо вас суднину і бажаємо, щоб ми з Божою допомогою щасливо розпочали і ще краще закінчили цю весільну забаву. Хай нам в цьому допомагає Господь Бог. Дякуємо. Файно офіційно нашу забаву розпочато. Там вже чекає молодий, там загата, молода пузата, готова і горбата. Я так зрозумів, що то наша та молода ткань, бо йти файна. Ми підмінюємо зараз поки що молоду, а він там витягає бабло, там вас сват дуже переживав, чи стане йому. Давайте, коротше, розкрутимо на все, щоб все так, як має бути. Так, ми його виробили для молодих. А то я розумію, так? Ось що сказав, слово поставив. Так, останє пташки. Це я у вас маю. До молодої. О, пляцки є, всього на пляцки. Де, мають і касіра? Ви можете касіру не треба. Ви самі касу звідти. Можете більше випити? Ело, так, чи не треба так? Я вас. Давайте, беріть, вийдіть. Закрикуш мене. Я не. Сергій. Скільки має бути пляцки? Стати. Давайте 15. 15. А ми давали 20, за що сховали. Ні, давайте ще 5 лягу. Давайте, ні, дивіться. Я не віддам. Ні, ти на стіл. А, це він. Але ви жать, мами. Став. Дивіться, рахуйте, дивіться. А що знайти в ящик, де ти мати ящик? 2, 4, 6, 8, 10. 12, 13, 14, 15, 16. Наші одна. Ми договорилися з бабою за 15. Давай ходити до горілки. Умре, баби по підпарки, п'ють, все. 16-30 за поставка. Може, ми з вами є жити? Але нам тут корова не дійшла, корова вам там.
Молода! Ми молодою привели! Так. Можна заходити? Пропала молода! А то за кого? Та вже вагіто! Так, Давайте ми беремо її на завтра, ми будемо з бабулями і так не беремо. На завтра беремо. Лице показує все. Пішов, знаєте, того кольору. То мала бути на каблуках. Дайте мешти, ми візьмемо. Дайте мешти на каблуках. Ні, тобі на твоїх не треба. Дайте молодій нам файні мешти. Аби куштували тільки наша горілка, ми візьмемо. Ну, тато, мама, хоч що за то їздив, за то ті тапочки віддав. Та ми не хочемо, нас не питали, тільки ми горілки хочемо. Ми хочемо мешту молодого файних каблуках. Ну, дайте нам таку. Ні, ми добре, ну, добре. Молодий, не візьмемо, доки нам не дасте. Та жінці, мій молодий щось шатає, не знаю. На щось ти пішов сину туди вирти. Ноги волосаті, хлопці, раз все знайшов. А що, вона ваша молода, не ваша? А на все помилуємо. Ми думаємо прибрати, най буде і наша. Най буде ваша. Най буде, ну то все думаємо прибрати, най буде. Де? Ми її добре сваху борщу зробили. Ходи, молода, зробимо підміну. А ну дайте нам молоду таку, як треба. Все страшно. А ми не будемо питати, нас не питаємо. Ми горілку віддали, тепер дівку із собою. Христу, дорога родина, шановні батьки. Сьогодні в цей прекрасний день ми дочекали тої днини, щоб вінувати своїх діточок на щасливе подружнє життя. Здається, досить недавно ваші діточки були досить маленькими, були у вас на руках. Ви не доспали дуже багато безсонних ночей. Колихали, плекали їх і все мали надію, що вони зустріли свою долю, щасливу долю. І ви будете вінувати їх прекрасними, щасливими діточками на щасливе життя. І ось настав цей час, що стоять ваші діточки перед вами, як перед Господом Богом, перед образами, і просять вас благословення батьківського. Якщо вони в цьому житті замилили перед вами, чи недобре слово сказали, тож пробачте і благословіть їх по першому разу. Нехай Бог благословити добрі люди. Шановні батьки, і вдруге звертаються до вас ваші діти, стоячи перед вами, як перед Господом Богом, і просить вашого батьківського благословення по другому разу. Якщо вони завинили перед вами, простіть і благословіть їх по другому разу. Благословіть.
втретє звертаюся до вас, шановні батьки, ваші діти, стоячи перед вами, як перед Господом Богом, як перед святими образами, перед Пречистою Дівою Ісусом Христом, і просить вашого батьківського благословення по третьому разу. Якщо вони вас образили чи недобре слово сказали, простіть і благословіть їх по третьому разу. Дай Бог благословити добрі люди. Шановні батьки, ви благословили своїх діточок на щасливу подружню долю. Ну і слідуюче благословення це буде самого неба, де буде благословляти Господь Бог, всі святі і всі ангели ваших діточок на щасливе подружнє життя. Тож з Божою поміччю будемо йти до Божого храму.